вечір. Про головні події дня дивіться у фактах. Сполучені Штати застосували санкції проти двох українців. Це колишній заступник глави адміністрації Янукович Андрій Портнов та відсторонений президентом глава Конституційного суду України Олександр Тупицький. Проти останнього санкції запровадив Держдеп США. Аргументація – він отримував хабар за час роботи в судовій системі. Під санкції також потрапила і дружина судді Ольга Тупицька. Щодо Портнова, то проти нього обмеження запровадили рішенням американського міністерства фінансів, застосувавши так званий акт Магніцького. З 2016 року Штати застосовують такі обмеження щодо осіб, які пов'язані з корупцією або з порушенням прав людини. В обґрунтуванні санкцій пояснюється, зокрема, що Портнов налагодив широкі зв'язки з судовою і правоохоронною системою України через хабарництво. Цьогоріч під санкціями семеро людей, їм заборонено в'їзд у США, активи в тамтешніх банках заблокують. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і Володимир Зеленський проведуть телефонну розмову сьогодні орієнтовно о 19:30 за київським часом. Про це повідомив прес-секретар українського президента Сергій Нікіфоров. Байден і Зеленський мають обговорити, зокрема, результати розмови американського очільника з Володимиром Путіним. А після цього в Джо Байдена заплановані переговори з союзниками зі східного флангу НАТО. Йдеться про Бухарестську дев'ятку. До неї входять Румунія, Болгарія, Польща, Чехія, Угорщина, Словаччина та країни Балтії. Західні лідери підтримують оприлюднену позицію Білого Дому. Подальша агресія Росії проти України матиме для Москви тяжкі економічні наслідки. Про ситуацію довкола України вже відбулася розмова держсекретаря США Ентоні Блінкена з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем та генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Українське питання сьогодні обговорюють і в німецькому Бундестазі. Там проходять позачергові парламентські слухання. Погроза і шантаж Росії розпочати повномасштабну війну з Україною знову змусили нагадати Путіну про найсильнішу фінансову зброю, яка точно вгамує агресора. Відключення російських банків від міжнародної системи SWIFT. Про можливість застосування цієї санкції заговорив американський канал CNN з посиланням на свої джерела в Білому домі. Що ж таке система SWIFT? Чому відключення її порівнюють із застосуванням ядерної зброї? І чи справді вона змусить Росію зупинитися? Христина Гавриш, детальніше. Уявіть, що раптом усі втратили мобільний зв'язок. Чи переживемо ми таке? Звісно, але сповільнимося і матимемо купу незручностей. Ну і це точно перенесе нас на десятиліття назад. Щось подібне станеться з банками без свіфту. SWIFT – це комунікаційна платформа для банків усього світу. Такий собі міжбанківський месенджер, через який надсилаються платіжні повідомлення. Він супербезпечний і надійний. Придумали його ще в 70-ті, аби спростити комунікацію між банками і міжнародні розрахунки. Раніше використовували системи і Telex, і навіть Xerox, і навіть спецпошту, яка дозволяла отримувати на паперових носіях накази і таким чином зраховувати або списувати кошти. Нині фактично всі фінансові розрахунки проходять через SWIFT. Він дозволяє швидко і дешево переказувати гроші в будь-якій валюті між будь-якими фінустановами. Немає обмежень і щодо суми переказу. Відключити країну від цієї системи означає буквально ізолювати її банківську систему. Саме тому ця санкція так лякає Росію. Економіка Росії без SWIFT протягне не дуже багато. Спершу це майже заморозить міжнародну торгівлю Федерації. Компанії не зможуть отримувати гроші за експорт і розраховуватися за імпорт. А отже, уже протягом місяця асортимент у магазинах суттєво зменшиться. Ціни різко зростуть, а рубль обвалиться. Економіка Росії зіжметься, курс буде непрогнозований, зразу полетить процентів на 30-40. Це потужна зброя. Пересічні росіяни не зможуть робити покупки в іноземних онлайн-магазинах та розраховуватися банківськими картками за кордоном. Усередині країни цієї проблеми не буде. Росія до такого апокаліпсису вже трохи підготувалася. Там є своя платіжна система. Роздають банківські картки під назвою «Мир». Аналітики кажуть, аби навчитися жити без свіфту, потрібно рік, а то й два. Можна, наприклад, дістати факс і відправити платіжне доручення іноземному банку, як колись, в старі часи. Якщо, звісно, той банк захоче працювати за таким архаїчним методом, а головне – допомагати Росії обходити санкції.
Знайти можна і банки-посередники в дружніх країнах, і через них проводити розрахунки, домовитися з Китаєм або взагалі використовувати криптовалюту. Та в будь-якому разі це буде довго, дорого і незручно. Росія вже 7 років готується до відключення Свіфту, і вона придумала і навіть протестувала стрес-моделі оцих обхідних, як ви кажете, варіантів. Однак, однозначно, це буде болючий удар, не нищівний, але дуже болючий для банківської системи Росії. Це підвищить токсичність Росії. Відключити систему SWIFT Росії погрожують ще з 2014-го, коли був анексований Крим і почалась війна на сході України. Але вдаватися до таких жорстких методів Захід поки не наважувався. Бо це ніби оголосити війну Росії. Настільки жорсткі санкції застосовували лише двічі – щодо КНДР та Ірану. Та Москві вкотре натякають, вона таки може опинитися у цій компанії, якщо піде наступом на Україну. Христина Гавриш, Сергій Дикун, Володимир Коваленко. Факти ICTV. Хворих на ковід знову побільшало. За добу маємо понад 12 тисяч нових випадків, 465 людей померли. На Дніпропетровщині не згортають госпітальні бази, бо 2 тисячі людей ще в лікарнях. Але госпіталізації менше, адже в області зростають темпи імунізації. Дві дози отримали понад мільйон жителів регіону. А от на Волині ніяк не можуть вийти з червоної зони. У лікарнях понад тисячу недужих. За останній тиждень хворобу не пережили 75 людей. При цьому темпи вакцинації знижуються. Дві дози препарату отримали менше третини жителів. Колективного імунітету можна здобути його, коли 75% і вище є вакцинованих осіб. Нам ще половина шляху до того. Ще закликаю людей до вакцинації. І від сьогодні Україні дозволено відстороняти від роботи невакцинованих працівників соціальних служб, Укрпошти, Укрзалізниці і співробітників держпідприємств. Щоб отримати хоча б одну дозу щеплення, у цих людей був місяць. В Укрзалізниці вже заявили, їхні стюарти, провідники і працівники вокзалів вакциновані на 90%. Натомість на Укрпошті щеплення отримали лише половина працівників. Тож МОЗ закликали не допускати на роботу тих, хто не вакцинувався без поважної причини. Із 19 грудня повністю щеплені українці почнуть отримувати так звану ковідну тисячу. Це ініціатива президента Володимира Зеленського. Тисяча буде доступна українцям старшим за 18 років, які мають зелений сертифікат у дії на смартфоні. Гроші будуть віртуальними, зняти їх буде неможливо, а витратити лише на подорожі всередині країни, спортзали, культуру та книжки. Це зробили для того, аби підтримати галузі, які постраждали через численні карантини. Як все відбуватиметься, знають наші кореспонденти. Маєте два щеплення та зелений сертифікат у додатку «Дія» на смартфоні і вам понад 18 років, уже з 19 грудня можете претендувати на так звану ковідну тисячу. Додаток треба буде оновити, а далі йти за підказками і через програму електронних послуг вибрати один із банків у переліку. Така послуга в світі реалізується вперше. Механізм дуже простий. Кілька кліків, три критерії, і далі вже ви можете отримати ці гроші на цей рахунок. Послуга, наголошую, працюватиме виключно в мобільному застосунку «Дія». Банки відкриватимуть віртуальну електронну карточку, теоретично зможуть видати і пластик. Гроші обіцяють упродовж 2 днів після заявки. Зняти їх не можна, а витратити дозволять лише на кіно, театр, спортзали, книжки та подорожі залізницею чи літаком всередині країни упродовж 4 місяців із дня нарахування. Оформлення цієї картки безкоштовне і без жодної плати за обслуговування. Для того, щоб встигнути отримати виплату в першому етапі, то з 19 по 29 грудня можна подати заявку і встигнути отримати відповідно 1000 гривень ще в цьому році. Кабмін затвердив перелік ММС-кодів бізнесів, які потраплять під програму. Наприклад, якщо книжку продають у супермаркеті, купити її ви не можете. А якщо попкорном торгує кінотеатр, із цієї тисячі можна буде розрахуватися. Тим, хто не зрозумів процедуру, її пояснять або онлайн, або в одному із 800 дієцентрів. Один із таких на столичному вокзалі. Проблеми можуть виникати як просто з телефонами, зі смартфонами, да, з можливістю використовувати їх, так і з дублюваннями прізвищ, з транслітерацією і так далі. Поки ж ті, хто щепиться, роблять це для себе, а не задля грошей. Навіть про тисячу цю і не думав. Я для свого здоров'я. А тисяча, чи є вона, чи немає, я не за гроші щеплявся. В кінотеатр буду ходити. Я просто люблю, щоб жити. Я хочу вижити.
Щоправда, старше покоління занепокоєне. Тисяча буде, а використати її не зможуть. Вакцину обов'язково потрібно робити, це необхідно. Але от ці гроші для таких людей, які тут болить, там болить, грошей не вистачає і на розвлечення. Урядовці пояснюють, тисяча – це і подяка свідомим громадянам, і підтримка бізнесам, які найбільше постраждали через пандемію. Приміром, кіно втратило від 50 до 70% прибутків. У них з'являються кошти, які заохочують їх відвідати театри, музеї, купити книжку. Це не найгірша історія, до чого можна долучатися. В уряді розраховують, що система не впаде, а виділені гроші із бюджету вистачить на тих, хто отримав ковідні сертифікати через Дію. Нині це 7,5 мільйонів українців. В бюджеті 2021 закладено 8 мільярдів гривень. Також є кошти, передбачені в бюджеті 2022 року, це 3 мільярди гривень. Будемо дивитися на динаміку. Тих, у кого немає смартфона, просять зачекати. Для них теж мають трохи згодом вигадати, як отримати тисячу. Ольга Чайкова, Владислав Круглов, Максим Костенко, Микола Зуценко. Факти ICTV. Сьогодні російські найманці 6 разів обстріляли українські позиції. 2 наших військових поранені в стані середньої тяжкості в медзакладах. Із заборонених мінометів ворог бив по станиці Луганській і Причепилівці. З гранатометів та іншої зброї по Південному, Новомихайлівці і Шумах. Репортаж Костянтина Мельникова. Спостерігачі, які є, воно ніяк не впливає на них. Взагалі ніяк. Поблизу позицій наших армійців на околицях Попасної постійно чергують представники спільного центру контролю та координації. Та, як кажуть наші армійці, це зовсім не стримує ворога. Днями окупанти накрили з міномета. Обстріл був приблизно до години часу. Ми дали адекватну відповідь. Ворог вгамувався. На сусідніх позиціях також відбулися обстріли з мінометів і стрілецької зброї. Бійці чули, що міни розривались не лише у них, а навіть за 5-10 кілометрів. Так противник намагається убезпечити себе від вогню у відповідь. Вибірочний тут, наприклад, йде спочатку посередині, потім може бути зліва обстріл. Деякий час зліва йде обстріл, пізніше знову переключається на середню точку, щоб один другого не могли підтримати. А ще нині важко спрогнозувати, коли та з чого російські окупанти вирішать відкрити вогонь. Якщо раніше було виборочно там тільки по ночам, то зараз і днем, і ночі, і днем, і ночі. Тобто невозможно вгадати, коли буде. Пов'язують це з черговою ротацією противника. Сразу після приходу нових сил вони в основному починають сильно кошмарити, сильно. Потім как бы успокаиваються, потім следующий. Ну, зараз, да, зараз вони нас сильно кошмарять. І чи не одразу маємо підтвердження. Не встигли ми вийти з позиції, як противник відкрив вогонь. Наші армійці, звісно ж, відповіли. Костянтин Мельников, Данило Тузов, Віталій Шемчук. Факти ICTV. Служба безпеки України знайшла останки вбитого 5 років тому водія «Блаблакара» львів'янина Тараса Познякова. Тіло виявили ще кілька місяців тому поблизу траси Житомир-Київ, і ось експертиза підтвердила, що це саме Позняков. Нині ж СБУ перевіряє дані про можливий замовний характер убивства. Нагадаю, у квітні 2016-го Тарас Позняков їхав зі Львова до Києва і через «Блаблакар» узяв пасажирів. Зв'язок із ним зник за 25 кілометрів від столиці біля села Бобриця. За результатами розслідування поліція заарештувала 36-річного Дмитра Голуба, колишнього бійця правого сектору з позивним ТОВ. Наприкінці травня 2019 року Голуба засудили до довічного в'язнення. Суд визнав його винним у розбої, незаконному зберіганні вогнепальної зброї, викраденні автомобіля і вбивстві. Другий підозрюваний росіянин Луан Кінгісеп на прізвисько Лука загинув під час вибуху в київській квартирі в березні 2019 року. Пошуки тривали більше 5,5 років, тому досудова медична експертиза тривала більше кількох місяців. І саме зараз слідчі Служби безпеки України надали дозвіл для розповсюдження інформації по даній ситуації. У Чернігові водію вантажівки, за участі якої сталося ДТП з 13 загиблими, суд обрав запобіжний захід. Його арештували на 2 місяці. Попри травми, чоловіка доставили до судової зали. Свою провину водій фури заперечує. Мовляв, саму аварію не пам'ятає. Тільки той момент, коли автомобіль попереду почав гальмувати, він намагався уникнути з ним зіткнення.
Нагадаю, моторошна аварія трапилася вранці, 7 грудня. Вантажівка зіткнулася з маршруткою і з пасажирами. 13 людей загинули, 7 мають важкі травми. За даними поліції, водій вантажівки, порушивши правила дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу і допустив зіткнення з маршрутним автобусом. Також сьогодні уряд створив комісію, яка розслідуватиме причини цієї автотрощі. До 31 січня комісія має надати висновки. Після цього уряд вирішуватиме, як підвищити рівень безпеки на дорогах. Морський торговельний порт Бердянська на межі виживання. З кожним роком його завантаженість знижується. Порівняно з минулим, цього року вона впала в 4 рази. Через брак грошей доводиться скорочувати штат працівників. А ті, хто залишився, працюють неповний тиждень за мінімальну плату. Хоча сам порт має всі технічні можливості діяти на повну потужність. Що стало причиною занепаду підприємства та чи є шанси відновити потужності, дізнавалася Вікторія Гребенюк. Докери Бердянського торговельного порту зустрічають судно, що привезло з Греції дизельне пальне. Нині перевантаження на цих причалах – рідкість, розповідає Віталій Шевелев. Чоловік працює тут уже 28 років і вперше бачить рідний порт у такому стані. На 90-ті роки було 300 з лишнім докерів, це в порту. То зараз у нас порядка 100, десь 130 чоловік. От представте, наскільки упав. У нас грузопоток. Востаннє на повну потужність тут працювали 5-7 років тому. Тоді через пошкодження залізничних шляхів на Донеччині металургійні комбінати Маріуполя переправляли продукцію через Бердянський порт. Перевантажували по 400 тисяч тонн за місяць. Та коли сполучення відновили, потреба в цьому зникла. Нині ж виходить всього 600 тисяч тонн менш, ніж за рік. А де це видно, щоб докер порта отримав мінімалку. І навіть цей мізер виплачують із затримкою. Ставідор Валерій Безуглий працює тут 21 рік і вже думає шукати іншу роботу, як це вже зробили багато його колег. Зараз у порту всього 580 робітників, і штат іще скорочуватимуть. Почнуть із соціальної галузі. Зокрема, з поліклініки, підпорядкованої підприємству. Грошей критично бракує. Цього року план перевалки виконали менш, ніж наполовину. Займаємося всіми грузами, всіможливими. И навал, и транзит, и импорт, и экспорт. Ну, в последнее время у нас это все как бы не работает. Причалы пустые практически, ну, не то что в разы, просто нам сейчас нечего работать. Причин такого занепаду кілька. Після будівництва Керченського мосту високі судна не можуть пройти протокою. Там часто виникають простої, тож компанії змінюють курс на інші порти. Скоротилося перевезення і після окупації території України, звідки також переправлялись вантажі. А ще додала труднощів пандемія. Торік через це призупинили домовленість про перевалку вітроенергетичних станцій із Китаю. Тепер проєкт можуть передати Миколаївському порту. Якщо цей проєкт буде переданий із Бердянська до Ольвії, то підприємство втратить свій останній шанс піднятися з колін та почати працювати. Бо якщо ми отримуємо цей грузопотік, біля 16 мільйонів гривень доходу ми плануємо заробити. Щоб тримати порт на плаву, важливо залучати партнерів, вважає новопризначена директорка Ольга Самініна. На підприємстві перевантажують імпортне дизельне пальне, цемент, експортне зерно. Бердянський порт розрахований на перевалку 3,5 мільйонів тонн вантажу на рік і має для цього всі технічні можливості і великі складські території. Тут сподіваються, що підприємство з майже 200-річною історією не згасне і знову запрацює на повну потужність. Вікторія Гребенюк, Сергій Конопльов, «Факти», ICTV. 3 тижні без газу і тепла. На Дніпропетровщині в Кам'янському зо 20 людей залишилося без блакитного палива на початку опалювального сезону. Все через дерево, яке впало на газогін. Та замість того, аби якнайшвидше відновити подачу тепла, газовики перекладають усю роботу на самих людей. Бо пошкоджена труба виявляється не на їхньому балансі. І це попри те, що люди не мають жодних боргів. Ситуація розбиралася Христина Венгеліовскайте. Пані Лідія показує фото наслідків негоди. 3 тижні тому буревій повалив дерево на газопровід. Витоку газу не було. Тойки попадали, зламалися і
труба залишилася як в висячому такому стані в повітрі. Відтоді трубу, якою йшло блакитне паливо до десятка будинків у приватному секторі Кам'янського, ніхто не ремонтував. Без тепла кілька десятків людей, зокрема й лежачі хворі. Холодно й в оселі Ростислава, який мешкає з дружиною і двома дітьми. Рятуються обігрівачами. Сподіваються, що стара мережа витримає. Договор є, що я відповідальний тільки то, що у мене во дворі. От краника і в дом. Тобто до счетчика і от до газової труби я повинен обслужувати. Люди показують квитанції і платіжки. Немає жодних боргів. Вчасно платили і за доставку, і за споживання газу. Та коли звернулися до компанії «Дніпропетровськгаз», раптово дізналися, що ремонтувати трубу мають самі. Прийшла відповідь, що труба на балансі не знаходиться. Існує буцімто якийсь договір сторін, що ця труба, якби, що ми повинні її обслуговувати, не вони. Хоча газова труба – це не маленька, і вона, це повишена зона небезпеки. У компанії «Дніпропетровськгаз», яка постачає тепло до будинків, коментувати ситуацію відмовились. Натомість дали відписку, де підтверджують, що труба не на їхньому балансі, а ось на яких підставах її експлуатували, не пояснили. Це маніпуляція, тому що якщо облгаз довгий час не зважав, не звертав уваги на цю трубу, вони не шукали того, кому все-таки належить ця частка. Нехай облгаз ремонтує цю трубу, а потім шукає того, кому вона належить, якщо вона не належить не йому, і стягує з нього вже кошти. Феміда на боці людей, запевняють правники, і радять, не гаючи часу, скаржитись до НКРЄКП, регулятора цих послуг. Якщо він стверджує і наполягає на тому, що він не є власником і не утримувачем конкретного ділянки шляхопроводу, то, відповідно, він з самого початку порушував вимоги чинного законодавства і має нести за це відповідальність конкретно. Тим часом газовики вже озвучили людям попередню вартість робіт – не менше 4000 гривень. Та жителі не збираються ремонтувати трубу за власні гроші і готові добиватися правди через суд. Христина Венгелюськайте, Денис Сінегін, «Факти», ICTV. У Пінчук арт-центрі оголосили переможця премії Future Generation Art Prize, що була заснована фондом Віктора Пінчука. Цьогоріч премію 100 тисяч доларів отримає митець з Афганістану. Також міжнародне журі вручило спеціальні призи по 20 тисяч доларів, які розділять між собою троє художників. Матеріал Наталії Луценко. Вже своєрідним Оскаром у мистецтві стала премія Future Generation Art Prize. Але нині подія виключно у форматі онлайн. Художники, що очікували на розкриття конверту з іменами лауреатів, приєдналися з різних куточків планети. Переміг учасник з Афганістану Азіз Хазара. Його відеоробота – дугове відлуння про історію репресій і страждань, які випали на долю його народу. Митець відзняв, як п'ятеро хлопчиків чинять опір вітру та дмуть у пластиковий ріжок. Та звучання розчиняється у шумі вітру. Дякую премії і команді Віктора Пінчука, і дякую усім, з ким я співпрацював. Ми разом зробили усе реальністю. Ще раз вдячний журі. Я вражений вашим рішенням. І хоча рішення журі було непростим, утім Азіз завоював їхню прихильність тим, що зібрав у роботі багато парадоксів. Мене вразив посил його роботи. По-перше, інсталяція складна і глибока в усіх аспектах. Уявіть, діти стоять на скелі, протистоять вітру, який уособлює складну політичну ситуацію в країні. По-друге, сцена ніби проста візуально, але в ній багато парадоксів. Грайливість дитинства, завоювання земель чи невпевненість у майбутньому. Азіз отримає приз у 100 тисяч доларів, з них 60 тисяч – готівкою, а 40 – на створення нових робіт, як інвестицію. Також вручили спеціальні призи, а це 20 тисяч доларів, що поділять між собою Агата Інгарден із Польщі, Мірелі з Південної Кореї та португалець Педро Невес Маркес. Дистанційно привітати усіх доєднався засновник премії. Можливо, вам, молодим художникам, буде корисно дізнатися і усвідомити, що криза – це фантастичне джерело натхнення. Ніхто не в змозі розповісти нам про цей світ краще, ніж молоді художники. Ви можете сказати про майбутнє цього світу набагато краще, ніж це можуть зробити політики. Я вірю в те, що сучасне мистецтво – одна з найбільш революційних сил у світі. Загалом подали заявки 12 тисяч художників, але журі обрало для представлення у Пінчук арт-центрі традиційно 21 номінанта. Більшість робіт створені у пандемічний час, але про коронавірус тут, якщо й говорять, то не напряму.
Іноді, щоб відповісти на важкі події креативно і усвідомлено, вам треба дистанціюватися. І це відчувається в роботах. У них закладена реакція на сьогодення. Але це не на поверхні. У творчості відчутний брак живого спілкування чи моменту, щоб обійняти когось. Далі усі ці роботи потраплять на Венеційське бієнале у квітні 22-го року. А до 27 лютого міжнародні доробки можна побачити в Пінчук-арт-центрі. Вхід вільний, але треба мати підтвердження про вакцинацію або ж ПЛР-тест. Наталя Луценко та Максим Костенко. Факти. ICTV. На цьому це всі новини. Підсумок подій дня о 21:10. Тож до зустрічі.